Ну так завжди було. Так завжди було, тому що якби для цього, отже, якби ситуація наступна, як вона буде. Я вам показав, що треба зробити. Треба перейти в модель, коли рушійною силою стають громади. Рушійною силою громади. Спасіння утопаючого – діло рук самого утопаючого. Отже, дивіться, які я вам висновки зробив. Що буде рушійною силою? П'ятий, шостий технологічний уклад. Раз. Значить, носії п'ятого, шостого технологічного укладу, вони завжди переможуть носіїв архаїчних укладів. Що таке Луганська-Донецький отклав? Це перший нульовий, перший і второй, в крайньому випадку, уклад. Вони архаїчні. Що таке Крим? Це носії першого, другого укладу. Це те, що це як були кайдани наші. Ми їх відрізали. Ми звільнились від нафти, тепер треба звільнитись від вугілля. Таким чином ми якби припинили дотувати мертвіців. Ми не переливаємо кров, це все одно, що стояли гроби, там лежали трупи, підсоєдняли живі організми, і туди живі організми в ці трупи перекачували свою кров. Ця ситуація припинилась. Це добре? Це дуже добре. Далі. Отже, люди, які мають причетність до 5-6 технологічного укладу, вони вже повинні переграти архаїку. Друге. Області, які виробляють продукцію 5, 4, 6 укладів, вони створюють найбільшу додаткову вартість. Вони створюють найбільшу додаткову вартість. Хто є рушійною силою? Громади. Значить, нам треба перейти к системі громад. Як перейти? Це об'єднані громади. Беремо ваше Полесся, да? Приклад. Повинен утворитись край Полісся. Хто буде центральною структурою края Полісся? Що нам говорить США, Великобританія? Університети. Що повинні робити класичні університети? Отже, треба створити корпорацію Поліський університет. Що має робити Поліський університет? Він повинен, в нього повинні об'єднатися університети. Що він повинен чим займатися? Він повинен займатися дослідницькими працями, практичними. Він повинен почати готувати кадри для об'єднаних громад. Він повинен створити бізнес-інкубатор. Він повинен створити ланцюгового типу, який мною, кстати, розроблений. Він повинен виробити модель бурштинної біржі. Він повинен виробити модель рекультивації видобутку, ну, тої території, яка залишилась після видобутку бурштину. Він повинен створювати кооперативні господарства і ламати латифундії. Це університет і ця земля Полісся, що повинна робити. Відповідним чином треба переходити на нову модель оподаткування. Для того, щоб це зробити, треба змінити політичну модель влади. Щоб її змінити, треба провести вибори, але зробити, з'єднати мажоритарно-пропорційний принцип. Для цього треба взяти закон, який був використаний для вибори на місцевому рівні. Коли партія висуває своїх кандидатів по всіх 450, ну або дві третини, ну до половини висуває своїх кандидатів. Проходить той кандидат, застава 1000 євро, кожен сам ставить за себе, але йде від партії. І проходить бар'єр зробити максимум 2,5%. Всякі застави відмінити. Всякі моделі, як партія фінансується, це абсолютно, це капіталізм, це вільна конкуренція. Це якби гроші при капіталізмі, це як повітря, це як вода, без них жити неможливо. Гроші повинні рухатись. Якщо гроші не рухаються, не формується капітал. Як тільки відбувається омертвлення денег, капітал щезає. То, що нам зараз пропонують, це знищення. Що, отже, треба провести вибори не пізніше жовтня. Потрібно, щоб політична партія, отже, вибори мають відбуватись так, як я сказав. Потрібно переобрати президента, це однозначно. Ви говорите, це невозможно, да? На сьогоднішній день не можна. Ні, ну,
значит, я же вам объясняю, что будет. То есть приходит врач к больному и говорит, он говорит, что делать? Говорит, тут были до вас, я уже столько уколов, капельниц, все принял. Он говорит, ну не поздно, Фима, пить боржоми, когда почки отвалились. Понимаешь, говорит, уже все. То есть надо уже, как говорится, применять хирургические методы. Он говорит, нет, я не могу, все. Ну не можешь, значит умрешь. То есть вы правильно кажете. Ті, що зараз при владі, вони на зміну моделі що? Не підуть. Але ситуація наступна. Ти можеш не йти на зміну моделі. Але якщо вулкан повинен вибухнути, а я вам показав, да? То він вибухне. Або ви відводите лаву, або відбувається вибух вулкана. Але тоді ми виходимо в модель таку. Дивіться, є закон розвитку. Він всюди є. Отже, коли відбувається еволюція, тоді в законі розвитку організми народжуються, розвиваються, живуть, досягають свого квітучого стану, потім починається фаза такого якби стабільного існування, потім починається помирання. Нічого варіанту нема. Старіння і умирання. Якщо система, якщо система має механізми до самовиживання і саморозвитку, тоді умираючі елементи поїдаються новими і використовуються як біогумус, як життєвий матеріал, і народжуються нові. Це еволюція. Якщо утворюються тромби, тоді з'являється, так починає діяти модель так званих трансформацій. Коли в організмі є механізми, які дивляться дії тромби і їх ліквідірують. Це трансформація. Якщо механізми трансформації не можуть бути задіяні, вони якби або не сформовані, або в суспільстві цього, особливо в суспільстві, хто здійснює функцію пошуку тромбів і їх знищення. Данцов пише так, що на цій землі завжди були дві раси. Була раса свинопасів гречкосіїв і була аристократія. Так звані, він їх називає конструктивні, активні кочевники, намади. Намади. Намадами виступала для нас верства Олега Вещева, который был, спустился с севера, и это был тот, который был друидом, кельтом со всеми вытекающими последствиями. Вони функціонували в різних формах, в том числе во время Запорожской Січі, гетьмана. Потім вони були вибиті по мірі того, як Русь-Україна була перетворена в московську колонію. Їх місце зайняла соціал-демократична інтелігенція, яку породила раса, так називаємо, вегетативна трава, яка жила інстинктом самовиживання. На сьогоднішній день от тільки аристократія виконувати може функцію трансформаторів. Якщо її немає, тоді виникає третя форма – революції. В революції формується, революція – це насильственне устранення від власті правящих некрофільних організмів, которые приобретают уже тотальный характер и ведут всю систему к умиранию. Для этого надо формировать так называемые бланкисты-менеджеры, кризисные менеджеры, которые путем хирургического вмешательства вырезают некрофильно-раковые системы. Если и этой модели нету, то есть правящая аристократическая верства намадов гетьманата выуничтожена, тогда революция не приводит к результату, и тогда мы переходим в последнюю фазу.
фаза називається бунт. Суровий, кровавий і безпощадний. Отже, закон об'єктивного розвитку має ось такі інструменти. Хто хочеш, може прийти. Хто угодно. А? Ну, ми з вами знаходимося постійно у фазі революції, коли низи не хочуть, а верхи не можуть. Але ми перейшли під час вже фази революції так званої гідності, коли народ піднявся і скинув разом з іншими кланово-корпоративними групами. Народ був рушійною силою, середній клас, інтелігенція, молодіж були рушійною силою цієї останньої революції. Але владу захопили кланово-корпоративні групи і найстрашніша. Так звана, якщо брати процес відтворення, це не індустріальна група, тобто це не буржуазія фази производства, це не буржуазія фази розпреділення, це буржуазія лихварного типу, базарного типу. Це клептомани, да. Це саме страшне. Це трупоїди, це навіть не мародери. І тоді виходить, яка річ. Но ми перейшли зараз в модель латентного, перманентного революційного кризису. Причому революційний кризис – це точки кипіння, які досягаються в усіх площинах – економічній, політичній, фінансовій, соціальній, культурній, гуманітарній і духовній. І військові. Таким чином ми маємо тотальну революційну кризу. Тепер питання, який буде вихід з цієї революційної кризи? Як тільки припиниться надходження зовнішніх грошей, повинен відбутись катарсис. Катарсис може відбутись або в формі революції народно-капіталістичної, або в формі анархії. Це хороша річ, це мать порядка. Хаос – отець порядка. Мать – анархія, мать порядка. Запомніть, ніколи не бойтесь хаоса. Хаос – це хорошо, первичний хаос. Саме страшне – це ентропія, це умирання, некрофілія, смерть. Тобто, от чому Москва обречена? У них на Красній площаді створено кладбище убійць, а в центрі стоїть саркофаг з мумією Ульянову Бланку, головному убійці, антихристу, да? Мавзолей построен по модели так называемого зиггурата. Это модель храма сатаны в Пергаме. Это описано все исторически. То есть это храм сатаны в центре Москвы. А вокруг лежат трупы. Да, тот говорил. Говорит, а по бокам, говорит, покойники с косами стоят. Так вот это в центре Москвы. И чем больше покойник, тем ему больше места. Вся кремлевская стена, там лежат покойники. А в самом Кремле сидят старцы кремлевские. А комната совещания у них под мавзолеем, под трупом Ульянова Бланка. Чтобы вы знали, на минуточку. Синедрион там заседает. То есть мы с вами маем ситуацию, коли как бы мая бути катарсис по всем объективным канонам. Вы правильно говорите. Те, кто при власти, власть не отдадут. Но власть не отдают. Власть берут. Теперь кто? Не знаю. Любой. То есть, что мы с вами знаем по истории политической? Коли ситуация вызрела, коли все розуміють, что жити далі так, як є, жити вже що не можна, тоді залишаються варіанти виїхати на територію, де нет ентропійної воронки, і там укоренитися в тих інституціях і побудувати своє майбутнє. Це один варіант. Другий варіант – животіти тут і, як говориться, ви мене не трогайте, ойся, ойся, ти мене не бойся, я тебе не трону, ти не беспокойся. Да?
То есть ты меня не трогаешь, я тебя не трону. То есть ведется жизнь червяка. Гречка сия, хлебопаса, там, этого свинопаса и так далее. Это другая модель. Третья модель, коли людина не може духовно, емоційно, психологічно так жити. Вона не може, вона помирає, її розриває. Значить, рано чи пізно починають формуватись ланцюги. Начинается так называемая система, я про это не говорил тут, это так называемая модель ртутных молекул. В чем особенность ртути? Но при этом каждая капля сохраняет все свойства металла и стремится, то есть ты ее бьешь, она растекается, формируется новый центр, и капли начинают стягиваться к этому центру. Вот это будет то, что будет в Украине. А? Нет. Нет. Мы соединены кровью. Я много вот путешествую по Украине. В усіх местах, вот вы навіть у себе подивіться, висят теперь доски погибших на Востоке. Кровь нас объединила, кровь всех з'єднала, небесная сотня всех объединила. То есть кровь волає к возмездию, кровь стоит перед Богом. Не, как сказать, неоплаченная кровь. Крови стоит каждый день все больше. И эта кровь восстанавливает, она... Ну, хроники Акаши – объективная реальность, информационные поля. В информационных полях все есть. Поэтому все, кто погиб за эту землю, они требуют у Бога возмездия. Веретено крутится назад, его никто не остановит. Должен распасться последний пояс Российской империи. Внутренний пояс. То есть Советский Союз имел целые пояса. Это была империя, да? Величайшая империя была мира. Вот. Первый пояс был страны соцориентации, распались. Второй пояс был страны соцсистемы, Варшавский договор и СЭВ, распались. Третий пояс, так называемый Советского Союза, в том числе Украина, распались. Остался внутренний пояс. Это так называемые недоформированные, наиболее угнетаемые протогосударства национальных этносов. На сегодняшний день на территории России это 21 республика. Они должны совершить то, что совершили все другие страны, находящиеся на территории Африки, Азии, Латинской Америки. Они должны... воссоздаться как государство. То есть должно быть государство Удмуртия, государство Татария, государство Якут-Саха, Тува и так далее, и так далее. Это объективная реальность. Чтобы вы знали, их же там, например, на Кавказе, в этих государствах, Чечни, Дагестан, Ингушетия, от 90 до 95% коренных этносов. Все республики мают до 65-70% национального этноса. Таким чином, фактично, ця Російська Федерація повинна розпастись. Це об'єктивний процес. Але Україна должна себя восстановить как хотя бы Украинская Народная Республика. То есть должно возникнуть движение за восстановление Украинской Народной Республики. Потому что пол Советской Украины, что? Провалился. Его уже нет. Мы провалились уже на уровень Украинской Народной Республики. И это объективная реальность, она все одно станет. Вот то, что я вам описал, это объективная реальность, политэкономическая объективная реальность. Вы можете сказать, Олег Ильич, так а кто? Так я не знаю, кто. Но есть, скажем, духовный идейный носитель модели Соскин, национал-консервативный. Он есть. Есть те, кто поддерживает эту модель. Модель сформирована. Рано или поздно появятся форварды таранного типа, так называемые вожди нации,
которые должны будут реализовать эту модель. Тут все описано, что надо делать. Читайте книгу, там все. Смотрите YouTube.